Мечтают, ну, достаточно с раннего возраста, смотрят разные видео, играют в полицейских, ловят бандитов, наручники одевают. Ну, так им нравится. У детей шок, радостный шок, они очень-очень рады. Ну, эмоции потом придут еще, они очень довольны, они не ожидали, это для них был очень большой сюрприз. Они знали, что что-то будет, ну, что-то связанное с полицией, но так, чтобы к ним, это для них очень радостно. Эти жилеты, эти кепки, футболочки, им очень нравится. Так рассказывайте, про что вы мечтали? Быть полицейскими. Быть полицейскими? Молодцы, это очень хорошая мечта. Мы хотим просто... Защищать Украину, ловить бандитов, и чтобы Украина была с ней все добре. Молодцы. Какие полицейские мають бути? Добрими. Добрими? Ще якими? Защищать Украину, чтобы они... Чтобы защищать Украину, полицейский каким має бути? Сильным. Сильным. Правильно. Правильно. Тому до вас сегодня приехал я. Особисто. Я керівник поліції одного з районів міста Одеси. Мені дуже приємно, що у нас у місті є такі маленькі герої, які з дитинства мріють стати поліцейськими. Це дуже гідно, це дуже достойна поведінка. Я дуже радий, що у нас є такі хлопці. Коли мені мої співробітники сказали, що є діти, які мріють стати поліцейськими, є такі хлопці, є така сім'я. Тому я вирішив заїхати і сам разом зі своїми співробітниками, тому що це варто того. Це дуже приємно, що наші діти у такому юному віці вже мріють стати поліцейськими. Тому наш обов'язок сьогодні їм допомагати, зробити правильний вибір, підтримати їхні думки, також направити їх у подальшому стати гідними поліцейськими та продовжувати той шлях, який ми сьогодні здійснюємо. Сьогодні поліцейські показали їм свій службовий автомобіль. Ми дітям подарували устаткування для фізичного розвитку. Це гантелі, це м'яч, це те, що люблять хлопчики. Також ми показали їм, що таке поліцейські бронежилети та видали їм особисті кепки та футболки. Я вважаю, що професія поліцейського – це дуже престижна професія сьогодні. І це професія за призванням. Я хочу захищати Україну, свою маму, і щоб Україна була без ніяких происшествий. Дуже дякуємо Нацполіції, дуже дякуємо начальнику Переморського райвідділку за те, що пішли на зустріч всім тим дівчатам та хлопцям, що сьогодні приїхали. Ну, нам вдалося здійснити мрію. Ми оце отак от вигадали, здійснили, а дітям то щастя та пам'ять на все життя. Дітки з мамою щоденно плетуть сітки, маскування також для наших військових. Ми відправляємо ці сітки по всій Україні. І хлопці з мамою щоденно приходять, самі навчились, вирізають тканину, плітуть. Тобто надзвичайний вклад роблять.